Розвиток інноваційного підприємництва, бізнес-навичок та прикладних розробок в Україні. Така мета конкурсу інвестиційних проєктів, фінал якого відбувся в рамках наукового парку «Прикарпатський університет». У будинку вчених студенти, аспіранти та творчі особистості, які прагнуть сприяти інноваційному розвитку України та Прикарпаття, представили на захист 14 проєктів. На захисті були присутні інвестори, кожен з них мав можливість вибрати проєкт для себе і з часом вкладати його розвиток кошти. Для учасників конкурс складався з підготовки бізнес-плану проєкту, презентації, блоку запитань та відповідей, що дозволяло виявити ступінь володіння темою претендента. Відрадно, що участь у конкурсі беруть як викладачі нашого університету, так і з поза університету, ну і саме головне, що студенти. Тобто ці 14 проєктів, вони засвідчують, по-перше, широкий спектр досліджень, починаючи від нанотехнологій, навіть закінчуючи етнополітологією, що також важливо для нашого регіону. Тому і гуманістичні науки, і фундаментальні, і прикладні є в рівних умовах, і ми хочемо це комплексно розглядати саме для того, щоб університет, оскільки він є класичний, розвивався у всіх напрямах. Володимир Потяк на конкурсі інвестиційних проєктів презентував одразу два – Гуцульська школа здібностей та реабілітаційне крісло для людей з обмеженими можливостями. Виникла ідея зроблено крісло, щоб під'їжджав туалет. Ми зробили лабораторний зразок, і це крісло у нас жило десь півтора року, воно функціонувало півтора року. Ми його з кожним разом все технічно зробили. Тепер ми хочемо зробити там, щоб поставити батареї, щоб не тільки воно від електрики працювало. Воно вже є, воно діюче. І я думаю, що це крісло, якщо зробити і запустити, воно буде дуже допомагати людям. Це саме головний мій проєкт. Гуцульська школа здібностей – це справжня хата гражда, в якій будуть проводитися майстер-класи гуцульської кухні, писанкарства та ремесел. На території Верховинщини зараз немає оригінальної хати гражда, яка була. Вона була вивезена в Пирогово і зараз нема. І ми хотіли би зробити так, щоб вернути дітей в першу чергу до того, щоб згадали, як там писанкарство було, от вишенка була гуцульська, яка має бути нормальна. І плюс до того, щоб побудувати таку ресурсний комплекс, хату гражду оригінальну, яка вона повинна мати бути гуцульська. Просто замість того, там, де мали жити, люди зробити ресурсний клас. У фіналі першого конкурсу інвестиційних проєктів і Роман Дзумдзей. Його розробка допоможе заощаджувати, а це у теперішній час актуально для кожного. Сьогодні буду представляти проєкт, який має назву «Система сонячний колектор термоелектричний генератор». Даний проєкт спрямований в першу чергу на популяризацію альтернативних джерел енергії, оскільки останнім часом взагалі поняття енергетичної безпеки все вище і вище піднімається, враховуючи тенденції до постійного зростання тарифів, до того, що Україна прагне бути більш енергетично незалежною, це питання, власне, стає більш актуальним. За отриманими балами будуть визначені проекти, які отримують дипломи та призи. Також для переможців у якості нагороди буде організовано навчальний тур у три технопарки Європи.